Як кажуть у нас, Віталія, життя як гарна кава. Має бути насиченим і трохи з гірчинкою. Тому не переймайся, все приходить із досвідом. Як кажуть у вас, тіло маєстро боїться. Розумію, сеньор Жан-Франко. Зерна арабіки привозять в Україну з Африки та Південної Америки. Далі під наглядом майстрів їх обсмажують на італійському обладнанні. Звідси і насичений смак кави Жокеї, що заряджає вас енергією для щоденних справ. Жокеї – енергія для справ.